Параграф 17. Зорі та сузір'я Пізно ввечері чи вночі на безхмарному небі ми можемо побачити близько трьох тисяч зір. Спеціальні прилади виявляють і кілька мільярдів. Зорі нам нагадують маленькі ліхтарики. Насправді ж великі вогняні кулі, що складаються з розжареного газу. Вони мають дуже високу температуру і постійно випромінюють світло і тепло. А малими зорі здаються нам тому, що перебувають на дуже великій відстані від землі. Світло від них, рухаючись зі швидкістю 300 км за секунду, прямує до землі багато років. Відмінності між зорями сонце це теж зоря, яка з усіх зір розташована до нас найближче. А наступна зоря перебуває від землі у 260 тисяч разів далі, ніж сонце. Саме тому ми сприймаємо сонце більшим за інші зорі, і його тепло доходить до землі. Одень сонце затьмарює світло інших зір, і ми їх не бачимо. Зазвичай зорі розрізняються за температурою і розмірами. За температурою поверхні зорі поділяють на червоні найхолодніші, жовті, білі, зорі середньої температури та блакитні найбільш розжарені зорі. Наше сонце належить до жовтих зір. Якщо казати про розміри, то є зорі гіганти, які в мільярди разів більші за сонце. Але є і зорі карлики, до яких належить і сонце. Поняття сузір'я. Окремі ділянки зоряного неба на небесній сфері з усіма зорями і іншими тілами, що містяться в їхніх межах, мають назву сузір'я. Зорі та сузір'я допомагають орієнтуватися на місцевості, тому здавна мали важливе значення для мореплавців, мандрівників, купців. Так, яскрава полярна зоря завжди вказує на північ, знаючи, це можна легко визначити сторону горизонту, що дасть змогу швидко зорієнтуватися на місцевості. Ще в сиву давнину з'явилися назви сузір'їв лева, дракона, терезів, оріона, ліри, великої та малої ведмедець. Найвідомішими є 12 зодіакальних сузір'їв: козоріг, водолій, риби, овен, телець, близнюки, рак, лев, діва, терези, скорпіон і стрілець. У перекладі з грецької мови слово зодіак означає звір. З давніх часів вважається, що кожний земний місяць певним чином пов'язаний з одним із сузірів. Перенесені на папір півкулі небесної сфери називають зоряними картами. Найдавнішою є карта з 800 зір, яку склав китайський учений шишен IV століття до нашої ери. Протягом століть зорі об'єднували по-різному, зниклали одні, назви з'являлись нові. 1922 року і дотепер зоряне небо умовно розділене на 88 сузірів. Деякі з них можна спостерігати тільки певної пори року. Так, сузір'я Оріон не можна побачити в Україні влітку. Частину сузір'їв у нашій північній півкулі взагалі не видно, наприклад, сузір'я Південний Хрест. Підсумки. Зорі це небесні тіла, що складаються з розжареного газу і випромінюють світло та тепло. Зорі перебувають на дуже великій відстані від землі, зазвичай зорі розрізняють за температурою і розмірами. Сонце жовта зоря, яка розташована до землі найближче. Сузір'я ділянки небесної сфери з розташованими на них зорями та іншими небесними тілами. Зоряні карти. Перенесені на папір півкулі небесної сфери.